Краще в світі, краще в Європі. Два куми веселі, що живуть в Конотопі. І де ми із кумом ото не були, а скажемо ще раз, здоровенькі були! Куми, а ти знаєш, скоро 8 березня. Ха-ха, куми, знаю. І що це означає? Думаю, як це означає? Це означає, що до дня народження Тараса Ігоровича Шевченка залишився один день. Намішав Бог меду з перцем, дав красу і гаряче серце, розум, гонор і хитринку. От і вийшла українка. Думи, а я оце зустрів таку жінку. Таку жіночку. Ну, куми, так, ну, так розказуйте. Ну. Очі вишні, груди перси, фігурка грушечка. Як думаєш, це любов? Ай, куми, ні, куми, ні. Це, куми, не любов. Це, судячи з усього, авітамінос. Куми, ну, фрукти просто треба їсти. А от я, куми, сьогодні бачу в магазині ідеальну жінку, куми, да? Вона стояла на касі із своїм чоловіком із пляшкою горілки. І каже йому: слухай, коханий, а давай візьмемо дві. Куми, а ти своїй на 8 березня що в подарунок купиш? Ну, нічого. Ну, куми, у мене аванс тільки 15 березня. Куми, а що воно таке, що ви маски більше не шиєте? Чого? А, куми, цей, маски зараз вже не вигідно. Шити маски не вигідно. Я зайнявся іншою справою. Я тепер вакцину варю. Ти знаєш, що куми ти скажеш? От оце мій це, ну, лікар домашній. Він каже, що пияцтво скорочує життя, каже, удвічі. Отак мені сказав, каже, будете пити, пияцтво скорочує життя удвічі. Як це? Ну, от дивись, от тобі, наприклад, от ти п'єш, от скільки дай років? 50. Ну, от. Ну, от. А якби не пив, от було б 100. О, куми, молодець, що? Молодець, ну як ти, як справи? Так, куми, ти ж, о, справа. Як родина? Родина, та тоже, слава Богу, хорошо, да. Ну, взагалі, виглядаєш на всі 100. Та ні, куми, почекай, як на всі 100? Ні, куми, не може бути, бо я тільки що випив 200, і зверху ще пляшку пива. На всі 100. Ой, куми, ну, розказуйте, як... Як у вас життя? Як ви? Як все нормально, здорові, живі? Ой, куми, що? Життя йде. О, і слава Богу. Угу. Все більше стає знайомих лікарів та аптекарів. О. І все менше знайомих барменів та офіціантів. Знаєш, куми, в російській мові є прислів'я «муж і жена – одна сатана». О, куми, оце, от, оце я візьму точно, так. Да. А в українській є синонім. О. Чоловік і дружина, міцна родина. Ти дивися, куми, як все хорошо виходить. От смис наче один. Угу. А яка велика різниця? Куми, да. А ти пам'ятаєш, що було 30 років назад? 30 років назад, така, ну, значна подія була чи ні? О, куми, да, я пам'ятаю. 30 років розпався СРСР. О, та ні. 30 років назад ми із своїми одружилися. А, куми, точно. Біда, куми, не приходить сама. Куми, а взагалі, ну, чим займаєтесь цей? Ну, ким працюєш? Ой, куми, я доношу до людей нові знання, засновані на раціональних соціально-економічних аргументах і на емпіричних фактах. О, куми, почекай, так це ти що?
ти, ну, рекламу з флаєрами, ті до тебе роздають. Ой, куме. Чого? Ну, ну, ви вже досвідчений сім'яний. Ну, ну пораду дайте, як мені з дружиною помиритися? А що? Косяк, ну, квіти їй купити, чи, чи краще подарунок, чи... Ну, почекайте, почекайте, почекайте. Ні-ні-ні. От я вам дам пораду. Коли ви будете лягати спати, то лягайте на край одіяла. Так, щоб вона його від вас не стягла. Оце лежіть і ждіть. Як замерзне, сама до вас прилізе і попроситься. Томе, ну, ну ти хоч би то спасибо сказав за те, що я тебе вчора полуп'яного серед ночі додому притягнув. От іменно, куме, от іменно, що полуп'яного. Ну і ти знаєш, як ото мені було спати недопившому? Ай, куме, температура повітря, дивись, мінус 12, угу. Ощущається як мінус 18. Ні-ні, ну почекайте, ви не засмучуйте, це ще не страшно. Ось дивіться, от, наприклад, долар 28. Угу. А куме, таке ощущення, я тобі скажу, що наче 60. Ой, куме, ха, які вже вони оці важкі стосунки з сучасними жінками. О, куме, це точно. Так а чого ви так ото вирішили, що? Ну десь, ну, брехати не можна, ну, то вона все одно про все дізнає. То, о, оце точно. Правду те сказати не можна, а то вона може образитись і влаштує істерику. Дуже точно, куме. І мовчать, куме, не можна. Тоже, куме, мовчать не можна. І мовчать не може, знаєте чого? Бо вона сама придумає за вас слова і використає їх проти вас. Знаєш, куме, от беремо хрін. Угу. Хрін, ну, це і приправа, да. Це і міра довжини, да. Це і состояння душі. От точно, так. Да. Я тільки одне не можу поняти, куме. Чого до хріна? Це багато? Ага. А хрін тобі? Це нічого. От, куме, недавно придумав нове слово. Неологізм. От як ти думаєш, що таке кавун? Можеш нічого не говорити? Я тобі скажу, що кавун – це та людина, яка любить каву. Ха-ха-ха, скажи, куме, який я герой. Куме, тоді цікаво, а як називають ту людину, яка любить сир? І, куме, запам'ятайте оце на своєму житті таку одну просту істину. Ніколи, ніколи про себе не говоріть погано. А знаєте, бо для цього є сусіди, угу, і ображені родні. Щастя, угу, це коли вона тобі каже, я тебе люблю, але то не день зарплати. Поїхали. Куме, що? Та по тобі дурдом плаче. Ну, куме, хоч хтось. Ой, куме, хороші чоловіки на дорозі не валяються. О, куме, от точно. Бо вони валяються вдома, на дивані. О. Куме, а давайте з вами будемо худати. О, куме, о, я не проти. Тільки спочатку давайте ми з вами запишемося в спортзал, на фітнес і на запишемося на хор. О, на хор. Куме, так, а на хор то для чого? Ну, я, куме, для чого? Ну, щоб їсти було ніколи, куме. Ой, куме, це тільки в день 8 березня і на Валентина. Лиш любов і шана. Угу, куме, точно. І чоловік не скотина, і жінка кохана. Куме, а що таке оце збентежений? Так, куме, ти ж, чого мені не будь збентеженим? Ну, за що оце на днях у швейне ательє? Ну, за що, як порядна людина? І кажу, кажу, дівчата, кажу, пошийте мені от костюм, кажу, такого кольору, як кава з молоком. О! О, і аж
спочатку подмошугу. Вона на мене отакими очима дивиться і каже, так вам і з цукром, чи може так і без? Через кому, що? Ну скажи, наскільки висока ймовірність того, що той вірус попаде строго тільки в мене, якщо я жодного разу в житті навіть не вигравав лотерею? І ти знаєш, Кумай, що я тобі скажу, що це після недавнього скандалу із моєю дружиною, я таки чітко собі зрозумів, що день народження жінки треба пам'ятати. А от рік народження бажано забути. Кумай, а як тобі ото нова мода бути присутнім в природах? Ні, Кума, ти знаєш, я якось так от більше люблю бути присутнім при зачатті. Та не, не. Да ми з тобою взагалі крутіше динозаврів. Ой, Кума, чуєте, а чого от ви так от подумали от на таку тему? Кума, ти... динозаври давно вже вимерли. О, так, да. Вимерли. А ми з тобою зранку мінералочки, розсольчику, пивка і знов живі. Ой, Куме, а моя дружина Валіску просто ненаситна. О, Куме, ага, у мене таке саме. Як тільки до діла, так давай поїмо, давай поїмо. Дівчина, дівчина юна, весна, звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.